Так, і тепер йдуть 4 задачі. Я їх постараюсь вмістити на ці 4 дошки. Задача 7.4. Знайти точку Q симетричну до точки P відносно прямої E. І так, у нас є точка P з координатами мінус 5, 13. І є пряма E, яка задається рівнянням 2х мінус 3y мінус 3 дорівнює 0. Аж знову ж таки, оскільки у вас нічого не сказано про координатні осі, то ми їх і намалюємо. Пряма L, точка P. І ось точка симетрична, точка Q симетрична точці P відносно прямої E. Аж ми це можемо позначити так. Точка Q це симетрична точці P відносно прямої E. Точка Q це точка симетрична точці P відносно прямої E. Так, я її трошки погано намалював, я десь ось тут маю, так? Да? Трошки місця. І так, знову ж таки, зі школи відомо, що якщо точка Q симетрична точці P відносно прямої L, то пряма L є серединним перпендикуляром відрізка PQ. Так? Значить, це означає, що тут у вас є точка K, і точка K є серединою відрізка PQ. Так? Ну і звідси насправді випливає алгоритм розв'язання цієї задачі. Так, перше, що ми маємо зробити? Ну тут, на жаль, ніяких таких хитрощів я особисто я не придумав. Можливо, можна щось придумати, але я не бачу. І так, перше, що ми робимо? У вас є рівняння прямої E. Це розповідає деталі. Значить, воно є загальним, а отже, це що означає? Яку інформацію ми можемо виводити з загального рівняння? Ми можемо виводити вектор нормалі. Тобто, для прямої L, в цьому випадку у вас є вектор нормалі N, який має які координати? 2 і мінус 3. Оце коефіцієнти біля невідомих x і y. Оце координати вектора нормалі до прямої L. Якщо я хочу побудувати рівняння прямої PQ, так, рівняння прямої PQ, то вектор N, ну дивіться, пряма L це є серединний перпендикуляр до відрізка PQ, значить пряма PQ буде перпендикулярна до прямої якої? L, правильно? І тоді вектор нормалі N він буде чим? Напрямним вектором для прямої PQ. Правильно? Значить, перший крок який? Ви можете побудувати пряму PQ. Перший крок який? Ви можете побудувати пряму PQ, яка проходить через точку P з заданим напрямним вектором. Ну от конкретно в цьому факту це буде яке? X плюс 5 поділити на 2 дорівнює Y мінус 13 поділити на мінус 3. Це я буквально тільки в цій задачі деякі деталі вам пояснюю, тому що в решті трьох задачах ніяких деталей вже виведення всіх рівнянь ви будете записувати самостійно. Отже, дивіться, що ми можемо написати. В першому пункті ми можемо скласти рівняння PQ. Тоді в другому пункті що ми можемо знайти? Точку K як така, що є перетином прямої PQ і прямої E. Так? Для цього що ви робите? Складаєте систему з рівняння E і рівняння PQ. Розв'язуєте її і отримаєте координати точки K. І врешті-решт третій пункт, який? Точка Q шукається координати точки Q як така, що точка K середина відрізка PQ. Зрозуміло? Точка К, спрощено можна позначити ось так, середина відрізка ПК.
наше звісно, ви шукаєте координати точки О. Оце така маленька міні-задача. Поїхали, задача номер 5. Дві медіани трикутника лежать на прямих. Скласти рівняння сторін трикутника, якщо одна з його вершин розміщується в точці. Ну, я з вашого дозволу для пришвидшення процесу рівняння прямих виписувати не буду, я зроблю просто малюночок. Аж пряма трикутник ABC, трикутник ABC і дві медіани. Значить, за умовою задачі ви можете легко перевірити, що точка А не лежить на цих медіанах. Тобто у вас задано точка А, ось точка А задано, і дві медіани. Ну давайте Б, К і С, Л, наприклад. Да? У вас задана точка А. Медіана БК і СЕ. Ну от. І тут ось так, да? Задані медіани. Скласти рівняння сторін трикутника. Ну, рівняння сторін трикутника ми складемо коли? Тоді, лише тоді, ну може не тоді, лише тоді, а складемо тоді, коли у нас будуть координати точок В і С. А, ну ще, я не пам'ятаю, казав чи не казав, з умови задачі легко бачити, що точка А не лежить на прямих БК і С. Тобто це можна перевірити. Це ви перевіряєте, дивитеся, що це дійсно так виходить. Аж нам треба знайти координати, нам треба знайти точки Б і С, і коли ми знайдемо точки Б і С, можна вважати, що ми далі все решта робимо. Проводимо всі прямі і все добре чинимо. Аж залишається лише знайти ці дві точки. Ну, давайте так, я, можливо, ось тут зроблю маленький малюночок, тобто приблизно воно виглядає все ось таким чином. Дві прямі ще перетинаються, і ось у вас точка, да? Тобто це те, що вам відомо. Це якісь медіани, і от, ну, здається, малюнок дуже страшний, не знаєш, як до цього підступитися. Ну, ми робимо, його витираємо і вважаємо, наш трикутник у нас є. Що можна тепер зробити? Добудуємо цей трикутник до паралелограму. Так, дивіться, ви там здалеку сидите, нормально, видно, що це паралелограм. Схоже на паралелограм? Нормально? Нормально. А тепер дивіться, що ми можемо ще в цьому новому трикутнику BCD зробити? Провести дві медіани. Медіана BM і медіана СН. Що? А, ні, давайте так. М. Не М візьмемо, а П. І тут візьмемо Q. Я не хочу збрати точку М. Да? Причому дивіться, оскільки ви проводите медіани, то тут у вас виходить одна риска, тут дві риски, дві риски. Правильно? Ну і залишилось усього нічого назвати оцю точку точкою М, а оцю точку назвати точкою М. Ну і ось малюнка, вочевидь, випливає, як ми будемо шукати точки Б і С. Легко і просто. І так, перше, що ми можемо знайти, точку М, як перетин прямих БК і СФ. Це зрозуміло? Точка М шукається таким чином. Тоді, що ви можете сказати про точку М? Якою вона буде? Симетрична відносно. Наше друге. Шукаємо точку N з умови, що точка N, очевидь, це є половина якого відрізка? AN. Правильно? З другої умови шукаємо точку N. Ну дивіться. Медіани перетинаються, а точці перетину діляться у відношенні якому? 2 до 1, так? Починаючи з вершини. Значить, тут два шматочки, тут один.
два шматочки, і тут один. Тобто тут два шматочки, і тут два шматочки. Тобто точка М лежить, це є середина відрізка АН. Точка М середина відрізка АН. Так, не робіть такі обличчя, подивитесь відеозаписи, ще раз над цим поміркуйте. Поставите на паузу і будете міркувати, доки не зрозумієте. А ще можу знайти точку N з умови, що N це середина відрізка AN. А звідси я знаходжу точку N. Третє. У мене, дивіться, у мене є точка N і що, є дві прямі. Значить, я можу що провести? Пряму BN, пряма BN, як така, що паралельна до якої прямої? CN. Правильно? І можу знайти пряму CN провести, як таку, що паралельна до прямої BN. Правильно? Така от многоходовочка. Тобто це я буду прямі BN і CN. А тепер четвертий пункт. У нас невідомі вершини B і C. Тоді пряма, тоді точка B це що таке? Це перетин прямої BM з прямою BM. А точка C це перетин прямої CM з прямою CM. Отже, ви знайшли точки B і C, а значить можете побудувати рівняння сторін AB, AC і BC. Оце задача була 7.5. 7.6. Значить, це те ж саме, тільки у вас не медіани, а висоти в трикутниках є. Тобто є трикутник. Ось ваша точка А, Б, С. Значить, висота БК, висота СЛ. Знову ж таки, значить, тут у нас оце точка А, і оце це медіан. Тут у вас точка А, БК, так, точка А, БК та СЛ, це висота. Аж так само треба, ну, по факту знайти координати точок B і C. Так само малюнок виглядає, ну, от, дві прямі, що притинаються, і точка, що не належить до жодної з прямих. Ну, тут насправді у вас виходить все легше і набагато простіше, ніж було в попередній задачі. А саме, що ви можете зробити? Ви можете побудувати перше пряму AL як таку, що перпендикулярно до прямої CL. Можете це зробити? Можете. От як робити, будувати перпендикулярно, ми от в тій задачі, що на самій лівій дужці. Да? І так само ви можете побудувати пряму AK таку, що перпендикулярно прямій БК. Правильно? Ну і тоді тут все легко і просто, тут усього два кроки. Тоді точка Б, це що таке? Це є перетин прямої АЛ з прямою БК. Правильно? І точка С, це перетин прямої АК з прямою CL. Правильно? Ну, тобто тут ви знаходите точки. Ну і врешті-решт, там мат в 4 ходи, тут мат в 2 ходи. І залишається ще одна задача. Кажу чесно, що насправді, ну, я її розв'язок трошки підгледів вказівку, коли, ну, сам перший її дивився на цю задачу, то я її сам не розв'язав. Вона доволі. Значить, у вас є те ж саме, значить, точка А,
БК і СЛ – це будуть не висоти, а бісектриси. Це у вас будуть бісектриси. Так, з вашого дозволу я давайте проведу ось тут таким чином, щоб була дошка світліша. А ще точка А, точка Б, точка С. Наша бісектриса ось пішла П, К. Це дорівнює цьому і ось С, Е. І отут, значить, насправді виникає ось така цікава штука. Що таке бісектриса? Бісектриса – це відрізок, точніше, це пряма, яка ділить кут навпіл. А ще це що таке? Ще це що таке? Це що таке бісектриса для кута? От треба на це подивитися з такого боку. Геометричне місце точок рівновіддалених від сторін кута. Правильно, це геометричне місце точок рівновіддалених від сторін кута. І це є чим, виходячи з цього? Віссю симетрії кута. Правильно? Це віс симетрії кута. Зрозуміли? Бісектриса. Тобто, якщо ви берете кут, проводите бісектрису, то і робите симетрію відносно бісектриси, то кут переходить сам в себе. Все зрозуміло? А виходячи з цього, ви маєте розв'язок, а саме? Значить, що ми можемо зробити? Ну, у мене тут, вибачте, малюнок трошки, можливо, не вдали, але... Що я можу зробити? У мене є пряма БК і точка А. Значить, я можу знайти точку, ну давайте я її позначу ось тут. КЛ, що там у нас? П. Наприклад, точка П. Це буде що таке? Точка П – це точка симетрична точці А, відносно якої прямої? Відносно прямої БК. І оскільки у вас БК бісектриса і це віс симетрії, то очевидь точка П буде лежати на якій прямій? БС. Правильно? Точка П буде лежати на прямій БС. Таким же самим чином, якщо я візьму точку ось тут от Q, я можу побудувати точку Q, це точка симетрична точці А, відносно якої прямої? ПСЛ, так? Відносно прямої СЛ. То точка Q буде також лежати на якій прямій? На прямій БС. Другий крок тоді який? Пряма ПК, це точнісінько яка пряма? БС. І тоді третій крок. Точка Б – це що таке? Це перетин прямої БК з БС, а точка С – це перетин прямої СЛ з прямою БС. Вам залишилося лише все це реалізувати. Все, ставте на паузу.